Тисячі фанатів, затамувавши подих, чекають на вихід останнього сезону серіалу «Гра престолів». А щоб глядачі не нудьгували в очікуванні, канал HBO запустив для них квест. Охочі мають знайти 6 залізних тронів, розкиданих по всьому світу. Перший з них схований у невідомому лісі. Творці саги виклали відео з локацією трону і дали фанатам 2 тижні на пошуки. Окрім квесту, прихильникам серіалу пропонують також пролити кров так само, як це зробили герої саги. Але не в прямому сенсі. Так HBO закликає охочих стати донорами крові і врятувати чиєсь життя. А на що ви здатні заради престолу?